Вітання, друзі! То Максим Бахматов та Офіс трансформації. Сьогодні мав бесіду з однією людиною. І вона спитала в мене, скільки. Вона всіх питає, скільки по прогнозах буде відбуватися війна. І там хтось каже 2 тижні, хтось місяць, хтось 3. Арестович каже, що на Пасху вже все буде супер. А я собі їй пояснив, що війна, по-перше, відбувається вже 8 років, і супер-мега-активна фаза відбувається вже 22 дні. По-друге, ми маємо бути готові, я зараз поясню чому, до того, що війна може відбуватися 1000 років. Бо ця країна, наш ворог, цей сусід, він нікуди не дінеться. Ті 140 мільйонів людей нікуди не дінуться. Вони дуже сильно, умисно, неумисно, з бажання, без бажання зомбовані і щиро нас ненавидять. Коли хтось щиро ненавидить одне одного, то єдиний вихід буде готовий до постійного супротиву. Це перша історія військового. Тобто військова історія має постійно їх вбивати, вбивати. Тобто якщо в тебе є сусід, що може тебе вбити або зґвалтувати, ти маєш нести за собою отвертку і втикати йому в око кожен раз, коли він до тебе лізе. Кожен раз, щоб він розумів. 1000 років, так 1000 років. І паралельно маємо будувати економіку, щоб мали ресурс і на розвиток, і на дітей, і на навчання, і на медицину, і на все це, і на війну. Отже, друзі, будемо готові до будь-якого розвитку подій, бо все тільки починається. Дякую, Максим Бахматов та Офіс трансформації. 1000 років.